Хмельничанин Михайло Савера рибалить на річці Південний Буг. Розповідає, робить це нечасто. Сьогодні зловив одну рибину. Лунки у льоду вже були зроблені, чоловік ними скористався. Товщину льоду виміряв палкою в лунці. Як поводитися взимку на водоймі, каже, знає. Ну, рибалити хто не любить? Це не рибалити, це посидіти на свіжому воздусі, вийти. Що робити? Лучше не йти. Коли опасно на льду, то саме лучше це не йти. Подивився, що опасно тріщить. Весною тоді саме краще це не заходити, все, не ризикувати. 50 рибалок сьогодні вийшли на кригу, розповідає заступник начальника аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах міста Хмельницького Юрій Голяш. За його словами, глибина річки, де рибалять люди – 8 метрів. Товщину криги співробітники служби вимірюють щоденно. З початку року, за словами Юрія Голяша, на цій водоймі 10 людей проламувалися в кризі. Від 15 до 20 сантиметрів, є прошарки води, тому що снігу багато. І лід не дуже замерз, і є проталини під берегом, під пірсами і де камиші. Вон вже можна проламатися. Вони замерзли, от плями, де от не замерзло. Льодобуром робить лунки для зимової риболовлі хмельничанин Семен Іванович. Розповідає, взимку рибалить двічі на тиждень. Як пальцями пробурив, є вже більше 5 сантиметрів, значить можна акуратно йти. Як поводитися на льоду, коли провалився? Листівки з такими роз'ясненнями поблизу Південного Бугу роздають рятувальники разом із співробітниками поліції. Пресофіцерка Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Маріна Козак розповідає, від початку року в області зафіксували один летальний випадок на водоймі. Якщо брати таку ж, станом на сьогоднішнє число, то того року в нас вже було 2 випадки загибелі. Лід має бути товщини не менше, ніж 7 сантиметрів для однієї людини, для групи людей не менше 15 сантиметрів. Хмельничанка Юлія Вахутко гуляє з донькою берегом річки. Розповідає, на лід дівчинка не виходить. Сама гуляє, але на водойму не дозволяє виходити і, в принципі, вона знає, що не можна. А якщо хоче льод потрогати, якщо він є, то тільки разом і тільки коло берега. Інспектор управління патрульної поліції області Максим Рижий каже, небезпечно виходити на лід взимку у плюсову температуру та перевіряти ударами ноги міцність льоду. Зазвичай це рибалки, оскільки вони тривалий час сидять на одному місці, дуже часто такі люди вживають алкогольні напої, тоді вони вже не відчувають трошки холоду і вже як мінімум не можуть так швидко реагувати на різні зміни по небезпеці. Маріна Козак розповідає, як можна допомогти людині, яка тоне. Кинути якусь палицю або ж мотузку і викликати службу порятунку. За словами Маріни Козак, не можна на лід виходити самому або дітям без батьків. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.